Українські військові звільнили кілька населених пунктів у передмісті Ізюма на Харківщині. Це підтвердив і речник Міністерства оборони України Олександр Мотузяник. Він не став розкривати деталі, утім зазначив, що Ізюм є місцем найбільшого скупчення окупантів на Слобожанщині. Можу підтвердити, низку населених пунктів в результаті інтенсивних бойових дій українськими військовими було звільнено. Більше інформації дати не можу, але я відзначу, що на Слобожанському напрямку місто Ізюм і його околиці – це місця найбільшого скупчення російських підрозділів. Саме звідти, в тому числі, вони намагатимуться розвинути наступ на схід. Щонайменше 4 російських ракети вдарили по Львову. 3 з них поцілили у військові склади, які не використовуються. І ще одна у станцію техобслуговування, повідомив голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький. Попередньо 7 людей загинули, 11 травмовані, серед них і дитина. Внаслідок атаки зайнялися пожежі. Пошкоджено інфраструктуру, знищено 40 автівок, а вибуховою хвилею вибило шибки у готелі, де мешкали евакуйовані українці. За даними Укрзалізниці, влучили також поруч із залізничними об'єктами. Припускається, що цілили і по Львівському вокзалу. Розбилося вікно, був потужний вибух, і йому відтекло півпальчика. Сьогодні немає в Україні безпечних і небезпечних міст. Сьогодні всі знаходяться в рівних умовах. Тому ще раз наголошую, велике прохання до всіх мешканців, коли ви чуєте сирену, будь ласка, йдіть в укриття. Це врятує ваше життя. Ми сумуємо за загиблими і ми повинні мати максимальну пильність, тому що так виглядає, що ворог починає звіріти, і удари по цивільних об'єктах будуть в більшій кількості. Агресор вчиняє акції геноциду. Його ціллю є мирні люди. Він вбиває мирних людей. Кількість жертв в державі цивільного населення – це є тисячі і тисячі. Після 3-денних боїв окупанти таки вдерлися до Кремінної на Луганщині. За даними очільника обласної військової адміністрації Сергія Гайдая, в місті тривають вуличні бої. Росіяни кинули на взяття Кремінної величезну кількість техніки. Також обстріляли машину цивільних жителів. 4 загиблих та 1 мирна людина поранена. За даними Генерального штабу, рашисти уже створили наступальне групування та не припиняють ракетно-бомбових атак. Російські окупанти продовжують обстріли населених пунктів Сіверськ і Покровське. Основні зусилля ворог зосереджував у районах населених пунктів Лиман, Кремінна, Попасна та Рубіжне. Намагався встановити повний контроль над містом Маріуполь. Проводив наступальні дії на Сєвєродонецькому, Попаснянському та Запорізькому напрямках. На території Донецької та Луганської областей захисниками та захисницями України за минулу добу відбито 12 атак ворога, знищено 10 танків, 15 одиниць броньованої та 5 одиниць автомобільної техніки, а також 5 артилерійських систем противника. Рашисти завдали удару по Очакову на Миколаївщині системами залпового вогню «Ураган» із забороненими у світі касетними снарядами. Укотре поцілили у житлові квартали. На щастя, обійшлося без жертв. Також на Миколаївщині збито ворожу ракету. А на Херсонщині російські окупанти прагнуть вийти на адміністративні межі області, однак безуспішно. Готуючись до референдуму в Херсоні, ворог підтягує техніку і сили. Крім відверто брехливої агітації, планує провокативні обстріли цивільного населення з метою звинувачення Збройних сил України і створення негативного іміджу української влади. Вишукуючи різноманітні способи дискредитації, окупанти активізують диверсійну роботу у визволених з-під них місцевостях. Так, нічну спробу прориву диверсійно-розвідувальної групи в тил нашими підрозділами відбита. Під обстрілами противник відступив.
Віктор Медведчук попросив обміняти його на захисників та мешканців Маріуполя. Із такою пропозицією підозрюваний у державній зраді звернувся до президентів України та Росії. Після затримання Віктора Медведчука президент України Володимир Зеленський запропонував його в обмін на українців, які нині заблоковані в оточеному Маріуполі. Утім, у Кремлі заявили, що не йтимуть на такий обмін, оскільки Медведчук, мовляв, не є громадянином Росії. Я, Медведчук Виктор Владимирович, хочу обратиться к президенту Российской Федерации Владимиру Путину и президенту Украины Владимиру Зеленскому с просьбой об обмене меня украинской стороной на защитников Мариуполя и жителей, которые находятся там на сегодняшний день и не имеют возможности безопасного выхода через гуманитарные коридоры. 3 роки позбавлення волі у колонії поселення. Таке покарання окупаційні прокурори вимагають в окупаційному суді Армянська для лідера кримсько-татарського народу Мустафи Джемілєва. У так званому суді завершилися дебати сторін. Окупаційний прокурор заявив, що провина Джемілєва цілком доведена і просив за статтями про недбале зберігання зброї та незаконне зберігання боєприпасів звільнити Джемілєва від кримінальної відповідальності у зв'язку із закінченням терміну давності. А за статтею про нібито незаконний перетин держкордону призначити йому покарання у вигляді 3 років позбавлення волі у колонії поселення. Навівши свої докази у дебатах, захист заявив про необґрунтовані звинувачення та просив винести виправдальний вирок. Оголошення вироку відбудеться 22 квітня о 13-й годині. Огромное количество свидетелей и при этом заключения экспертов, самих экспертов, которые были допрошены в зале судебного заседания, указывают на то, что вина в инкриминируемых преступлениях Мустафы Джемилева не доказана. Соответственно, сторона защиты полагает, что по всем 3 статьям Джемилев Мустафа должен быть оправдан, и в отношении него должен быть вынесен только оправдательный приговор. Мы показали, что то предъявленное обвинение, оно ничем не подтверждается, нет никаких доказательств. Государственный обвинитель ссылался только лишь на некие предположения и не более того. В отличие от государственного обвинителя, сторона защиты полностью опровергла все доводы обвинения, ну и, соответственно, сообщила суду о том, что уголовное преследование Мустафы Джемилева должно быть прекращено в связи с отсутствием события, субъекта, ну и состава инкриминируемых преступлений. Заочне судилище без участі самого Джемілєва тривало більше 20 місяців. Справа була сфабрикована на швидкоруч після оголошення лідерами кримських татар маршу на Крим навесні 2020 року. За словами захисту, цю справу вигадали для дискредитації лідера кримсько-татарського народу в очах міжнародної громадськості. Факт незаконного перетину так званого російського кордону окупанти в суді довести не змогли, бо Джемілєву не вручали офіційної заборони на в'їзд до Криму. 3 травня 2014 року Мустафа Джемілєв спробував потрапити додому, але окупанти без жодних підстав його через адміністративний кордон не пропустили. На це тисячі кримських татар із національними прапорами вирушили у бік пункту перетину адміністративної межі для зустрічі лідера. Окупанти стягнули військових та заблокували проїзд. Тоді Мустафа Джемілєв для уникнення протистоянь вирішив повернутися до Києва. Україні потрібне важке озброєння для звільнення окупованих територій, зокрема і Криму. Про це сказав начальник головного управління розвідки Кирило Буданов в інтерв'ю німецькому часопису Der Spiegel. За його словами, українська влада офіційно сформулювала запит на постачання зброї з Німеччини. Йдеться про танки та артилерійські системи, в яких німецька армія особливо сильна, а також зенітні комплекси та радіоелектронні
електронна розвідка. Кирило Буданов зазначив, що уся ця зброя необхідна для звільнення окупованих українських земель. На уточнююче запитання, чи потрібна вона, щоб повернути Крим, начальник української розвідки відповів: звичайно.